Зима. Зима взимку то рідкість. Так, правильно, на днях відзначив шеф, закінчуються вже слова, щоб описувати цю всю красу. Будова екскаватор. Дві пані кажуть, а як нам збодриться після вчорашнього. Я навіть тут боюся якісь версії висловлювати, що вчора було, що треба збодриться. Ярмарок колеса. Підемо сюди.
Дивимося на сніжок на клумбі. Гарно так присипало. Ах, сніжок. Сосни чорні, сніг білий. Що ще треба для відпочинку? А, ямка невеличка утворилась. Ну так, така традиція. Легенда літвінкова Джена Бюветті. Чудова нагода поспілкуватися та автографа та